Ця траншея з високовольтним кабелем у Горіховому гаю насторожила мешканців, каже Роман Романюк. Чоловік, який 17 років займається екстремальним велоспортом і тренується у цьому парку, побоюється, що цю частину парку можуть забудувати. В даному парку, де ми зараз зібралися, є одні з найкращих на Західній Україні велотраси, трампліни, де тренуються хлопці, проводять своє дозвілля, їздять навіть на європейські змагання, займають призові і перші місця. От, і під загрозою забудови це все може просто зникнути. 18 жовтня Дмитро Бондін зареєстрував петицію, у якій просить міську владу затвердити чіткі межі парку. Декілька тижнів тому ми прибирали цей парк, зареєстрували також громадський бюджет, щоб зробити там, облаштувати майданчик. І побачив, що його хочуть забудувати, і таким чином створив петицію, поспілкувався з активістами і хотів би захистити цей парк, щоб тут не було забудови. Петиція Дмитра Бондіна за 3 дні набрала необхідні для розгляду на сесії 500 голосів. Серед підписантів петиції і місцева мешканка Ольга Козлова. Вона у понеділок 21 жовтня написала інформаційний запит у міську раду, аби дізнатися, чи виготовлено проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок для збереження парку «Горіховий гай». Мене дивує, чому процедура погодження проекту або проходження експертизи, яка триває до 20 днів, триває вже понад декілька років. У коментарі телефоном головний інженер комунального підприємства «Зелений Львів» Володимир Чешинський розповів, що кабелі, які прокладають у парку, мають усі необхідні погодження, а документи стосовно меж парку «Горіховий гай» перебувають на експертизі у Києві. Зараз «Горіховий гай» в Києві на погодження перебуває документація. Вже ми вже, по-моєму, третій або четвертий раз подавали, вони там відмови дають і зауваження якісь. Десь зараз вже має вертатися, от ще літом подавали, 3 рази повертали. Оксана Цихоляс, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.